Дорожній патруль, автомайданівці та представники люстраційного комітету днями засідали в обласній ДАІ. Усім світом розбиралися по факту нібито кришування даївцями контрабанди у місті. За словами активістів, вони мало не за руку зловили інспекторів на злочині. У майже детективній історії розбиралася наша знімальна група. Автомайданівці звинувачують даївців у хабарництві. Переконують, навіть зловили двох інспекторів на гарячому, коли ті перевозили нелегальний вантаж на Вінницький консервний завод. Кажуть, підозрілу вантажівку затримали на чергуванні у ніч з 7 на 8 липня. За кермом сидів даївець. Інспектор, інспектор, що ви тут робите самі, він тікав. За словами Автомайдану, вони спрацювали оперативно і в рамках закону. Затримавши вантажівку, викликали міліцію. Міліція. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Можна визвати слідчу оперативну групу, будь ласка, на Артема, тут де консервний завод? Причину скажіть, за якою ви викликаєте слідчу оперативну групу? Ну, йдуть, на що тут хабарництво, так розумію, тому що інспектора приховують якесь перевезення незаконного грузу чи вантажу там. А ви бачили факт передачі коштів? Ми не бачили, але тут потрібно розбиратися в ситуації вирішили гуртом. Даївці запросили до себе автомайданівців. Інспекторів доріг – своя правда. Кажуть, тієї ночі спершочерговий патруль затримав ту вантажівку. Причина зупинки – підозріла манера керування. Ми спиняємо, водій бачимо, що є ознаки алкогольного сп'яніння водія. Тобто ми зафіксували це, склали на нього протокол, дали йому, у нас є в автомобілі знаходився алкотестер, який сертифікований, проходить щомісячну повірку. Він продув, надув, що показало алкогольне сп'яніння, після чого йому вже запропонували поїхати в наркологічний диспансер, відмовився, каже, да, я вживав алкоголь. Тобто ми зафіксували це все, присутності двох людей, свідків. І після чого направилися на раймайданчик. Та, за словами даївців, водій КАМАЗу почав бідкатися. Мовляв, якщо він не доставить на консервний завод тару, якою був завантажений, то виробництво зупиниться. Саме тому, кажуть правоохоронці, інспектор Сергій Швець і сів за кермо автівки. Водія на підпитку посадили поруч. Справа в тому, що не було іншого водія, який би сів за кермо. Ви зараз підмінили чужу, причому комерційну структуру. З чисто людської сторони поступили для того, щоб... Хвилиночку, з чисто людської сторони ви вже прививаєте молодим співробітникам зневагу до закону. Ні, ну давайте будемо говорити, працівник ДАІ має право відсторонити водія від керування транспортним засобом, в результаті чого він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Згодом біля заводу з'явився і дорожній патруль. Побачивши за кермом вантажівки людини у формі, автомайданівці перекрили дорогу. Почали задавати питання на питання, чому я знаходився там. Я їм сказав, тут нема нічого скривати, я сказав, яка ситуація виникла. Один з тих людей почав кричати, що ми взяли грошові кошти, винагороду. Виїхали, ми стояли біля Вівана. Побачили ГАІ, побачили автомобіль і зразу команда ФАС. Один інспектор був на території, а другий ховався постійно. І коли ми пішли, він тікав. Знаєте чому? Тому що інспектора вже не знають, що робити. Вони вже на холодне дмухають, коли бачать дорожній контроль. Вони вже самі не знають, чи вони щось хороше роблять, чи погане. Після майже двогодинних розборок автомайдан проти ДАІ не витримали запрошені активісти. Я вам хочу сказати, ви молоді, бачу, ви такі емоційні, думаєте, що вам все можна, так? А будучи на їхньому місці, я не знаю, що ви хотіли зі мною робити. При нинішній ситуації в країні я би взяв їхні АКСУ коротенькі і трошки вас полякав, розумієте? І другий раз ви це не робили. Автомайданівцям запропонували вибачитися перед даївцями. Ці пропозицію проігнорували. Олена Гук, Олег Літвінцев, Віталій Білоконь, телеканал «Віта».